Доброго вечора, Нова Поділля, випуск новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. Виставку гербів та прапорів міста сіл Хмельниччини розгорнув городоцький художник Петро Вайталюк. У Солопківцях Ярмолинецького району готує стадіон до молодіжного фесту. Три хмельницьких танцюристи здобули дві золоті та срібну медалі на чемпіонаті світу в стилі диско в Чехії. Близько 80 гербів та прапорів міста сіл Хмельниччини та кінологічних клубів України увійшли до геральдичної виставки городоцького художника Петра Вайталюка. Експозицію, розгорнуту в адміністративній будівлі в центрі міста, автор присвятив Дню Конституції. Виставку гербів міста сіл Хмельниччини художник присвятив Дню Конституції. Відвідувач виставки Григорій Легкий каже, знає Петра Вайталюка з юності і приходить на кожну його виставку. Знаково до Дня Конституції побратим зробив виставку таку прекрасну. Він спонукає, скажімо так, селищні громади, людей до пізнання своєї історії. То є правда, тому що, знаєте, ми по своїй природі пасивні трошки люди, там більш нас матеріально цікавить. А Петро Браніславович, знаєте, в нього то в душі. Я пригадую ще його, коли він був студентом, у радянські часи, коли він у Петербурзі ходив у вишиванці, і за те його поперли, так грубо кажучи, із художньої школи, тому що він ніколи не скривав свої коріння. На виставці, каже художник, не всі створені ним герби. Та офіційно затверджені він представив. Тут геральдичні знаки міст і малих сіл Хмельниччини. Мені сподобалося, коли якраз створювалися герби на Солопківецькій ОТГ. Там невеличке село, 12 хат тільки залишилося. І депутати була пропозиція така, а можливо і не треба. То народ збунтувався, а що на ті можна, а нам ні. Відвідувач виставки Руслан Райтаровський каже, в експозиції є герб і його села Лісогірки. В ньому зображені ліси і гори, від чого й походить назва села. Також зображено символ святого Михаїла, в честь якого зведений храм в селі Лісогірка. Я вважаю, що потрібні в кожному населеному пункті герби, тому що це є історія. Григорій Легкий каже, міста та села Хмельниччини з давньою історією, як і села Городоцького району. Писана історія розпочинається із періоду входження наших земель до складу Литовської держави. От коли, значить, литовські князі своїми указами роздавали землі місцевій шляхті, від того часу ми маємо писані джерела. Це кінець 14-го, початок 15-го століття. Петро Вайталюк каже, перед створенням герба вивчає історію міста чи села. Це ж треба перелопатити кучу архівних документів, знати, чому село так називається, чи місто називається, якісь історичні нюанси. Представив автор на виставці чотири проекти герба городка. Чотири проекти герба міста Городок, які розробив місцевий художник Петро Вайталюк, не єдині. Над створенням герба працюють і інші художники, та досі жоден проект не затверджений. І місто Городок користується гербом, затвердженим у 1988 році. Ось так виглядає цей герб, створений групою художників у 1987 році. На ньому, з-поміж інших елементів, грудка цукру, пшеничний колос та шестерня. Туди створювалися герби по вказівці райкому партії. Сказали колосок намалювати, малюєш колосок. Сказали шестерню, малюєш шестерню. Вирішили створити нові, але щось ще не затверджене. Виставка триватиме до кінця тижня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. У Кам'янці-Подільському сьогодні розпочався захід «Збережи самшити». Лілія Петрук, головний спеціаліст відділу інформаційного забезпечення та зв'язків зі ЗМІ, виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради повідомила, мета – відновити насадження самшиту сторічної давнини вздовж однієї з центральних вулиць міста – князів Коріатовичів. За її словами, координує дії команда проєкту «Урбан Пікнік». Працюють волонтери під керівництвом провідного спеціаліста України з топіарного мистецтва, президента Всеукраїнської спілки виробників садибного матеріалу Андрія Бута, який повідомив, ідея зробити в Кам'янці-Подільському вулицю самшитових топіарів, яка стане ще однією туристичною локацією, виникла в місцевого підприємця Георгія Телятицького. Лілія Петрук додає, всі бажаючі можуть взяти участь у майстер-класі із висадження самшитів і догляду за його живцями, створення інтер'єрних прикрас із самшиту, а учасників розважають вуличні музиканти.
30 червня в 11-й годині на цьому стадіоні, який ви зараз побачите у Солопківцях Ярмолинецького району, розпочинається молодіжний фестиваль «Пазл Фест». Організовують його 15 волонтерів. Менеджер фестивалю – головний спеціаліст сектору будівництва, інфраструктури, цивільного захисту та комунального господарства сільської ради Ярослав Степанюк повідомляє, на фестивалі буде понад 10 локацій, кожна працюватиме для певної вікової групи. Вікова категорія 14-35 років – це всі локації і всі заходи будуть спрямовані саме на цю категорію молоді. Ми зібралися групою, командою, можна сказати, і ми кожен пропонував свої ідеї. Їх було настільки багато, що його можна було розтягнути на 2-3 дня. Вибрали саме ті, які реально їх провести. У нас буде 3 майстер-класи, виготовлення меблів з піддонів, це я його буду проводити, потім танці бачата, і наш майстер спорту, гірьового спорту Саша Юрик проведе майстер-клас по підніманню гірі. За словами Ярослава Степанюка, запланований тренінг «Як пропіарити свою сторінку Facebook та як збільшити свою аудиторію в соцмережах». Після полудня розпочнеться шоу «Таланти», де кожен учасник матиме змогу продемонструвати свої здібності в співі, танцях, ремеслах, за що отримає від організаторів приз. Увечері молодь перегляне «Просто небо» комедійну кінострічку «11 друзів з Моршина». Менеджер «Пазл Фесту» каже, молоді в Солопковецькій громаді багато, та здебільшого вона пасивна. Молоді багато є. Просто багато молоді сидить вдома і дивиться телевізор, і не хоче нічого робити. Багато мені хто каже, нащо воно тобі цього? Нащо ти цього все робиш? Тобі подобається чи ні? Кидай це все. Але мені, не знаю, мені це подобається. Хочеться щось в селі таке тут робити, чого тут не робилося ніколи. Двоє хмельницьких танцюристів стали чемпіонами світу. Один здобув срібну нагороду. Чемпіонат світу в стилі диско відбувався в Чехії. Змагалися представники 14 країн від 5 до 17 років. Категорій було кілька десятків. Учасники танцювали соло, дуетами, малими та великими групами. У кожній категорії було понад 100 танцюристів. Наш наступний репортаж про чемпіонів та призерів танцювальних змагань. 17-річна Каріна Борячих стала цього року чемпіонкою світу у найдорослішій віковій групі. Вона виступала в складі суміжної малої групи разом із харків'янами та одеситами. Щоб відпрацювати синхронність елементів програми з усіма учасниками, хмельничанка кожні вихідні впродовж року їздила до Одеси, де танцюристи могли тренуватися разом. Я навіть не розраховувала на такий результат, тому що ми дійсно цього довго йшли. Ми майже рік тренувалися і ці емоції, коли ти стоїш і розумієш, що от ззаді там 32 групи, і ти розумієш, що вау, ви перші, і це дійсно дуже круто. Каріна й минулого року здобула звання чемпіонки світу. Її наставниця Анна Огонь каже, програму за рік удосконалили і ускладнили. Тому в цьому році це було ще більш хвилююче, щоб підтвердити звання, щоб всі вже очікували від нього цього, і на її плечі досить так важко це все давалось, вона дуже хвилювалася, щоб не підвести країну. Чемпіонкою стала Кіра Єрьомінко. Дівчина каже, тренувалася щодня впродовж 5 годин, в тому числі на вихідні і на канікулах, бо прагнула перемогти. Здійснилася ця мрія, дуже довго хотіла цього. Кіра не вперше була учасницею світової першості та, зізнається, хвилювалася перед виступом. Всі дуже були тяжкі, були сильні всі були. Про високу конкуренцію і професійність суперниць говорить і Каріна Борячик. Суперники були дійсно класні, і напевне, саме такі найсильніші – це були Норвегія. Вони дійсно ті, з ким хотілося б позмагатися і зрозуміти, зрівняти сили, скажімо так. Максим Підпалько на чемпіонаті світу став срібним призером. Я виступав у диско-денсово «Хлопці, діти до 11 років» зі цієї групи «Хлопці, 4 українці» було. Дуже сильні були. Було тяжко виграти, але старались. Підготовка до міжнародних змагань, каже Максим, була виснажливою. Було дуже важко, але ми терпіли і поїхали на чемпіонат світу і показали результат. Тренер танцюристів Анна Огонь каже, до складу збірної команди України потрапило 9 хмельничан, всі її вихованці. Це чемпіонат світу і це найважливіша, найграндіозніша подія року. Всі його чекають, готуються усилено.
щоб показати найкращий результат за рік, хвилювалась. Кожен день руки трусяться, ноги підкошуються, сльози течуть, незрозуміло від чого, хвилювання було велике. Після повернення з чемпіонату світу 2019 танцюристи не відпочивають. Вони розпочинають підготовку до цих міжнародних змагань 2020 року. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Наш випуск на цьому завершено. І нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали на нашій сторінці в Facebook, на нашому офіційному сайті та в мережі YouTube. До побачення!